Де кроль? Тебуня, це є Бакс. борс. Маруська, не здавайся. Маруська, не здавайся, Маруська. Маруська, не здавайся, Маруся. Маруська. Маруська, не здавайся, Маруська. Дякую, що не в обличчя. Вибачте. Там, мабуть, ще треба, да? Ні. Це пиріжки ми зробимо завтра. З горохом. Так.
беру половину з цього. Може ще трошечки пройти. А блендер у вас немає? Ні. Да? Ні, блендер немає. Зможу блендер. Сюди висипати потім. Я загуглю. Давайте все. Що ми зараз будемо ліпити? Щоб вона не літала сюди. Зараз. Отак. Ага. А то не будемо заводити? Не доходиться? Ні, будемо смажити. Може менше. Що там маселка підігрівається, а чи ні? Не замало її?
Так? Куди показати подорожче? Це маленькі. Так, то Може цього далі розпушує чи захват? може якоїсь дерев'яної повішати. А я її збила, коли цей. Теж можна цукру. Це моя улюблена страва. Ну, там і в нижній хаті. Там зроби. Аби заходила туди. А зараз Проти білої краски. То це, щоб я подивилася там на ті ході. розплилося. Це багато від цього. Їх може, на жаль, тако розкидати, я думаю, так? Ти ходиш? Треба смотрети, ти ходиш? Іди туди в долину. Були там, були вже тут, і в 5 долину, і в 5 горі, зараз 5 долину. Ну, вже можна. Хто каву, чай? Трошечки жарко. Я
Марусь, таке? Мені любий, але вже не м'ятний. Я просто така актриса. Ні, чесно, мені смачно. Сюди. Альф, ходи сюди. Альф, іди до мене. Потім треба ще пройтись. Ой. Ні. Ну, виглядає дуже гарно. Я зараз візьму ложечку. А чи ти тут? А ну давай спробуємо. Ну трохи повставати. Я не